всім, хто з нами залишається. Вівторок, 19 січня. Продовжуємо цій порі традиційно спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Шановні глядачі, будемо це робити виключно і включно до п'ятниці, виключно у прямому ефірі. Я на цьому наголошую для того, щоб ви постійно це чули, нам телефонували, ставили свої запитання. Ви бачите, що ми продовжуємо традицію, коли працювала попередня каденція Київської міської ради. Ми всі ваші прохання записуємо. Записуємо ваші координати, передаємо депутату. Там вже депутат на власний розсуд вирішує, як допомогти, як вирішити те чи інше прохання. Так, сьогодні не змінюємо традицію і нагадую, маємо 120 депутатів. Кожен з депутатів, відповідно до тієї системи виборчої, з якої відбувалися вибори 25 жовтня, він представляє той чи інший округ. Отже, говоримо про округ. І другу частину присвячуємо, говоримо про комісію, які нині працює депутат, нині діючий. Так, шановні глядачі, готові з вами спілкуватися. Крайню частину ефіру, але давайте так зробимо, щоб це було не одразу. Ми присвячуємо виборам та районних рад. Я нагадую, що вони мають відбутися за рішенням Центральної виборчої комісії. Мають відбутися 27 березня. Тому прошу, шановні глядачі, про районні ради говоримо наприкінці нашого ефіру, щоб не відбулося плутанини. Сьогодні важлива тема. Важливо з огляду на те, що, на превеликий жаль, житлово-комунальне господарство і питання, і проблематика залишаються на одному з перших місць. Нарікань від вас, і я це знаю по нашим програмам, найбільше саме на ЖКХ. Сьогодні даємо таку змогу, тому прошу. Нашій студії сьогодні рада вітати вперше, і перша каденція в якості депутата Київської міської ради – це Вадим Ноздря, депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Об'єднання "Самопоміч", перший заступник голови постійної комісії Київської міської ради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. На сьогоднішній день Вадим Ноздря представляє 23-й округ. Я, наскільки, якщо я не помиляюся, вже повивчала округи більш детально, Дарницький район, правильно? Так. Немає помилок. Вчора в нас був представник від Всеукраїнського об'єднання "Свобода", 24-й округ було, то теж було Дарницький район. Сьогодні, бачите, я вчора анонсувала, що в нас буде Вадим Ноздря. Я сподіваюся, що всі, хто вчора якраз межі округу, які, власне, є у сьогодні у 23-му окрузі, ви нас зараз чуєте. Вчора просила вас сьогодні зателефонувати, готую вас почути, тому прошу. Ми розпочинаємо і вже починаємо приймати ваші дзвінки. ЖКХ, 23-й округ, Дарницький район, і ще районні ради наприкінець. Але зараз там скажете. Так, рада бачити. Дуже дякую вам за запрошення. Хочеться вас і всіх киян привітати з таким гарним святом, з святом Хрещення. І побажати здоров'я і очищення від всяких негараздів. Так, а я вам дякую, що сьогодні знайшли час, тому що, судячи з моєї стрічки у Фейсбуці, величезна кількість депутатів все-таки сьогодні пірнули в ополонку, знайшли на це час і власне бажання. Ви сьогодні зробили це? Чесно кажучи, так. Вже зробили? І маю таку, дуже такий приємний і настрій, і відчуття якогось польоту. Бо це надає багато сил. Думаю, що це дійсно якесь таке важливе явище. І хто має змогу, має долучатися до таких подій. Так. Сьогодні тоді дякую вам за це, дякую, що поділилися. Ми тоді розпочинаємо розмову. Ви дійсно в нашій першій студії. І наскільки я, якщо не помиляюся, перший досвід у вас в якості сам взагалі депутатства, так? Це для вас перший досвід. Я для того, щоб було порозуміння з глядачами, 23-й округ, Дарниця частина, і частина, я так зрозуміла, Деснянського десь потрапила. Ні, я про Деснянське кажу тому, що у нас, скажімо так, ми погодились з колегами, що зробимо певний перерозподіл. Ми маємо 7 депутатів, які обралися по Дарницькому району. І, на жаль, жодного, наприклад, немає депутата по Деснянському району у нас. Тому ми зібралися і вирішили, що це несправедливо по відношенню до інших великих районів міста Києва. І перерозподілили зусилля, скажімо так. І наразі сьогодні я опікуюся вже Деснянським районом. Хоча не полишаю Дарницький район, я просто знаю, що там працюють мої колеги, і коли потрібно звернути увагу на саме той округ, який мене обрав, то я працюю і там також. Але, в першу чергу, у нас є 2 депутати від Дарницького району, які пішли працювати у Деснянському районі. Це ви і Юлія Лобан, так? Це правильно, так. Так, на сьогоднішній день. "Самопоміч" – єдина на сьогоднішній день фракція, маємо про це говорити, яка дотрималася. В списки, коли подавали, то всі дотрималися майже гендерної квоти, всі подавали, дівчата були у списках. Якось традиційно, психологи мені про це розповідали в наших студіях, експерти, що за жінок якось гірше голосують.
нічого страшного. Я думаю, що ми будемо це виправляти найближчим часом. Але Самопоміч дотрималась. У вас найбільше дівчат на сьогоднішній день. Якось так сталося. І це добре, це непогано. Семерова. Мені здається, що це природньо. І вони дуже так вдало нас врівноважують. Так, от, зокрема, вже Юлю Лобан згадала теж. Я сподіваюся, що вона прийде до нашої студії. Будемо запрошувати. Але громадську приймальню ви де відкрили? Ви особисто свою допомогу? Я відкриваю. Я відкрию вже наступному тижні у Деснянському районі. Деснянському, я користуюсь громадською приймальню, яка відкрита моїми колегами у Дарницькому районі на вулиці Ілліча. Тимчасово приймаю на вулиці Прорізній, тому що багато маю справ тут в центрі поруч з Київрадою. Прорізна 22Б, працює моя тимчасова приймальня. Так, у нас вже є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Поздравляю вас с большим праздником сегодня и с прошедшими праздниками. Дякуємо навзаєм. И большое спасибо, что есть такая передача, Лейла, и всей вашей, ну, редакции или группе, так можно сказать. Дякуємо, Вот. А такой у меня вопрос к депутату именно по вопросу ЖКХ. Давайте. Значит, у меня такой вопрос сначала, вот когда было вопросы по отоплению, вот, например, в моей квартире, когда был, ну, сразу после Нового года было в квартире 15 градусов, я ценю, выступал, что вот приглашайте комиссии, но это же было нереально. Куда, какие комиссии, когда были новогодние праздники? Извините, но это, ну, называется лохотрон, потому что все знают, что пока придет комиссия, через неделю, а я знаю, что комиссия имеет право прийти через неделю, а не сразу. Это первое, ну... Если депутат может сказать, как с этим реально бороться, а не ходить... Да, это мы зараз обговорим. Это первое. А второе. Вот, например, в нашем доме у меня, там ваш редактор, она записала адрес. Значит, уже неделю не работает, у нас два пассажирских лифта. Один лифт вообще не работает. Мы уже куда не мы обращались в диспетчерскую, мы обращались, так называется, премьер-лифт, который занимается нашими лифтами, все. Значит, все время, вот у нас нету доступа к лифтам, у нас нету то-то-то-то-то. Второй лифт, который работает, он на наш этаж, кнопка вызова не работает, и с этажа тоже кнопка вызова не работает. Це ми вас почули, дякуємо. Все, ми зрозуміли, і щоб тоді зараз... Та взагалі з цим перерахунком треба розбиратися, яким чином зараз, тому що і міський голова озвучив, що перерахунок відбудеться за опалення, тому що, ну, недостатньо була кількість температури все-таки в багатьох будинках, це правда. Прошу, я думаю, скажіть мені тільки, що ми зараз додаткова комісія, в якій ви на сьогоднішній день, вже збиралася після Нового року, чи ще не було? Після Нового року мала зібратися вчора, але збереться 25-го, там 25-го. Не все. Я думаю, просто, що готувати. Ці питання якраз теж будуть обговорюватися, одне з перших, ми напевно. Ми постійно обговорюємо всі питання, які до них відносяться. Я можу відповісти на обидва питання. Щодо першого, ну, может быть, лучше на русском языке, соответственно, вопрос был по поводу низкой температуры в квартире. Я так понимаю, что это была ситуация экстраординарная, потому что обычно, видимо, температура выше. Это значит, что, скорее всего, то есть вряд ли изменились характеристики теплопроводности стен дома, в котором живет. И поэтому, скорее всего, речь идет о температуре теплоносителя, который имеем на входе. Да? И нам известны, и, в общем-то, в принципе, такая практика уже складывается о том, что замер реальный этого температуры теплоносителя, да, дает достаточное основание для того, чтобы потом действительно, ну, по крайней мере, оставить свои права вплоть до судебных разбирательств с теплопоставляющей компанией. Вот, которая должна обеспечить определенные параметры. Да. Это, конечно, процедура непростая. Вот, необходимо, чтобы происходило соответствующее, ну, то есть соблюдение всяких нормативов. Вот, оборудование необходимо для этого. Комиссия создается там, ну, локально, там, по месту, да, замера осуществления. Но, тем не менее, это можно делать. Конечно, что каждый не будет в своей квартире это делать. Но если этот процесс он будет набирать массовый характер, а он, собственно, уже... Ну, то есть таких примеров уже их уже несколько десятков, как минимум, недавно проходило на моей уже, скажем, практике. Вот. То можно отстаивать свои права, потому что мы платим за определенный товар, услугу, и которая должна соответствовать параметрам, четко регламентированным. Вот. И здесь нет ничего такого военного, скажем так. Это обычная процедура отстаивания прав споживачів. В даному випадку, а ми всі з вами споживачі цієї послуги. 700 будинків зробили звернення з приводу спочатку січня, скарги саме з опалення. Температура не відповідала нормі. За повідомленням прес-служби Київської міської державної адміністрації, в кожному з цих будинків має все-таки відбутися перевірки і комісія, і має відбутися перерахунок. Поки що, я так розумію, перерахунки не було, але ми будемо це тримати на контролі, тому що, ну,
Ми так само потерпали від того, що просто мерзли в будинках. Тому, шановні глядачі, теж є зацікавленим, так само, як і ви. Я думаю, що все-таки мають столична влада на це звернути увагу. А там ще було про ліфти. Це ліфти, теж дуже важливе питання. Дуже важливе питання. І знаєте, от про ліфти і, зокрема, про функцію нашої комісії, депутатів Київської ради. Ми всі боремося за те, щоб програми реформування житлово-комунального господарства в місті Києві були належним чином профінансовані, там, скажімо, вже на наступний рік, на цей рік. От. І, ну, наприклад, на 16-й рік закладено фінансування заміни, мені здається, 96 ліфтів. Це 80 майже мільйонів гривень. Це невелика кількість для міста. Про те, що мене от непокоїть, за 15-й рік, от, на жаль, була аналогічна програма виконана на 3%. Тобто питання не в тому, чи закладаються кошти, а питання в тому, як розпорядник приймає на свій розсуд рішення, коли він їх витрачає. Ось це дуже важливо. І, звичайно, що навіть цей перелік з 96 ліфтів, які мають бути замінені, він має складатися на підставі якраз таких звернень щодо того, ну, що є найбільш пріоритетним. Наприклад, в Деснянському районі дуже застарілий ліфтовий фонд, як і в інших, напевно, районах, але там не має бути у цьому переліку дискримінації по районах. І я думаю, що пропорційно має все ж таки бути якийсь несправедливий фактор пропорційності кількості населення районів. От, я б на це звернув увагу, тому що я, ну, бачив той список, який сьогодні ще не затверджений, але вже є як проєкт. Я б не назвав його справедливим з точки зору кількості населення і з точки зору застарілості ліфтового господарства по районах. І ще поверховості влада теж дуже хотіла, щоб ви іноді враховували. Ну, я розумію, що 9-поверхівка, але коли 22 поверхи і ліфт не працює, то я вибачаюся. Дуже слушно зауважити. Ну, я чесно кажу, я просто абсолютно знаю, що це таке. Згоден. Ну, правда, якщо на 7-й ще можна дійти спокійно, то на 22-й? Ми пропонуємо звертатися до нас, в тому числі через мережу наших громадських приймальників, які постійно зростає по районах міста, для того, щоб ми... У вас осередки такі працюють, да? В районах, які працювали, звичайно, юридичні консультації працюють? Звичайно, вони працюють, і ми постійно розширюємо. Вже діючі депутати своїми силами розширюють цю мережу і працюють там безпосередньо, принаймні раз на тиждень, здійснюючи прийоми громадян. Вадиме, хотіла це перед дзвоничку, але дякуємо вам за запитання. Зараз ще й додзвонюють. Почекайте секунду буквально. А чому саме ця комісія? Це було ваше особисте рішення? Чи, скажімо так, все-таки колегіально фракцію вирішували? Щоб дійсно в кожному представництву, в кожній комісії було... І те, і інше. Ця комісія, я вважаю, одна з найважливіших на сьогоднішній день. Я просто знаю, що ви пов'язані досить з фінансами, маєте і освіту, і досвід. Я, чесно кажучи, вчора, коли готувалася, думала, що поки не заглянула, які комісії, думала, ви бюджетні, якщо відверто. Дякую. Я міг би так само опинитися і в комісії земельній, і з містобудування, тому що теж маю досвід. От, але я вважаю, що ця комісія в цьому році і на найближчі роки, скажімо, вона визначальна. І мені дуже тішить те, що ну, немає тут політичного забарвлення якогось такого яскраво вираженого. Ми всі однаково гостро відчуваємо всі ці проблеми. Вони, в принципі, уніфіковані. Немає значення, до якої політичної сили належить депутат. От. Ну, може, єдиний спосіб вирішення тих чи інших питань по-іншому обирається з точки зору якоїсь там політичної перспективи. От. Але у нас немає конфліктів. Вже відбулося 3 засідання в минулому році. І ми, в принципі, всі разом працюємо. Я думаю, що це буде плідна співпраця. Це дуже таке, знаєте, господарче спрямування, скажімо так. І у нас, ну, є досвідчений голова комісії. Ми сподіваємось на його мудрість і досвід в роботі цієї комісії. Так, пан Бондаренко, правильно? Так, Бондаренко. Володимир Бондаренко. Давайте послухаємо додзвонюючи і продовжимо тоді. І з вами тоді. Говоріть ви в ефірі. Говоріть, дякую, що довелось почекати. Дякую. Добрый день. Добрый день. Добрый день. У нас такой вопрос. Я звоню из Серемков, но, очевидно, это, наверное, проблема сейчас платить его вся. У нас нет возможности оплатить квитанции. Каким образом? Получается, что мы живем в Серемках, на метрологической нету, на 140 почтовое отделение не работает, не принимает уже пару месяцев, я даже больше. На Глушкова был чат-банк, его закрыли. Говорят, что на ремонт.
Потом 187-е отделение не в состоянии всех взять, там просто невозможно оплатить. В банк, когда пошла платить, там сказали, что нет у них такого шаблона, потому что у меня есть переплата за квартплату. Вот. И приходится ехать, в прошлом месяце пришлось ехать в 127-е почтовое отделение. Вот. На Теремках 2 там вообще невозможно, там везде у нас... очереди сумасшедшие. Вчера все, мы вас почули, зрозуміло. Дякуємо. Голосіївський район, ми вас почули. Так. Якась дивна історія. Дякую. Прошу. Ну, історія дійсно дивна. Спасибо большое за ваш сигнал. Я думаю, що... Ну, чесно, я перший раз слышу о том, що є така проблема. Так, да, правда. Вот. Черги є, це правда. Бо якось люди звикли все-таки напряму прийти ніжками, вибачте, і заплатити. Інтернетом ніхто не хоче платити через інтернет. Ну, якщо дітей или внуков попросити, то там через теж систему портмоне или ГИОЦ, ну, то есть, є немало возможностей заплатити. Но, тем не менее, ну, то есть, возможность заплатить у киевляна за потребленные услуги должна быть максимально удобная, для того, чтобы не было барьера, да, который нужно преодолеть для того, чтобы еще и заплатить. А потом, собственно, нечего тогда удивляться, что растет задолженность, если человек не может, скажем, получить возможность. Но мы обязательно обратим на это внимание. Да, если можно, я потом у редактора возьму детальную информацию. Да, мы все відомо, просто хочется все встигнути. Є в нас кілька моментів, які все-таки хочу, щоб ми з вами обговорили. Шановні глядачі, я нагадаю, що 9 червня президент підписав закон про ОСББ, який, ну, фактично руйнує монополію ЖЕКів. Закон 1565, а ви в передвиборній програмі, взагалі Самопоміч в передвиборній програмі, досить суттєву увагу звернули на ЖКХ, і, зокрема, про ОСББ теж досить важливо, зазначили, що необхідно все-таки, щоб ми переходили і мешканці готові були створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, але кияни не проти. Я вам скажу це з власного досвіду з ефірів. Єдине, що всі нарікають на старий житловий фонд. Як тут, які варіанти Самопоміч пропонує для того, щоб, скажімо так, дійсно люди були готові, вони не проти, але ну, що робити з старим житловим фондом тоді, прошу. Дякую. Ну, ми виходимо з того, що в ізначальному є закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирних будинках, і він вступає в силу у нас з 1 липня наступного року. Вибачте, цього вже року. Ми вже в цьому році. Я теж так кажу, не переживаю. Я теж все в 2015-му іноді, тому нормально. Вже треба перестроїтися. І ну, це ключове питання насправді про ОСББ, створення ОСББ і капітальний ремонт. Тому що попередній балансоутримувач, в даному випадку, скажімо, ЖЕК, перед тим, як передавати, має здійснити капітальний ремонт і передати. В реаліях ми розуміємо, що ну, цього не відбувається і, на жаль, не може відбутися в повному обсязі, тому що ну, не передбачено достатня кількість коштів, щоб це профінансувати. І виходить таке замкнене коло. Але ми виходимо з того, що краще від того, що це залишиться так, як є. І потім, коли вступить в силу той закон, про який я згадав з 1 липня, просто буде не створено ОСББ і буде, ну, скажімо так, в примусовому порядку. В законі написано так, що це буде виконавчий орган районної ради визначати управителя для цього будинку окремо. То я думаю, що все ж таки для мешканців треба зрозуміти, що набагато краще мати можливість створити, об'єднатися і мати можливість самостійно вирішувати і призначати управителя, а не мати когось призначеного. Фактично це може бути той самий ЖЕК, який просто змінить назву на керуючу компанію і, в принципі, від того нічого не зміниться. Але ж ми бажаємо змін і треба виходити з реалій. Передбачені в бюджеті 2016 року, зокрема, там, згідно з правами соціально-економічного розвитку, кошти, і якраз їх недостатньо для того, щоб здійснити капітальний ремонт всього застарілого житлового фонду. От. Але є програми, які підтримують заходи по енергоефективності, заміні вікон, дверей вхідних, утеплення фасадів, які компенсують або солідарно фінансують вартість таких заходів. Тому просто треба більш активно включатися в цю роботу. Ще є час для того, щоб принаймні отримати допомогу або дофінансування з міського бюджету заходів. І, ну, от, скажімо, в місті Львові, і ми постійно їздимо туди обмінюватися досвідом. Цей процес, він масовий. Тобто мешканці спільно з бюджетним, скажімо, там, фінансуванням міста роблять ремонти, утеплюються 50/50. І це вартує, врешті-решт, набагато більше, тому що те, що ти зробив
а власноруч фактично або долучився. Ти бережеш більше. Ти ну, до того потім відносиш як до свого рідного. От, ну, єдина така може бути відповідь, тому що ну, от так це не відбудеться. Не відбудеться капітальний ремонт, тому що очевидно, що ну, це дуже, дуже витратна дорога історія. Варті, є додзвонювач, говоріть, будь ласка, прошу. Алло. Добрий день. Здравствуйте. Ви в прямому ефірі, ставте своє запитання. Доброго дня. Я рада, що попала в ефір. Хочу сказати, що і моя сім'я, і мої друзі голосували за Самопоміч, тому що бажаємо, щоб такі нові кваліфіковані спеціалісти, як ваш сьогоднішній гость, робили щось добре для Києва. І ми дуже в них віримо. А моє питання стосовно того, що от ми, пересічні громадяни, інколи не задоволені роботою керівників житлово-експлуатаційних об'єднань наших. І чи буде, наприклад, комісія, зам якої у вас сьогодні в гостях, якось, не знаю. А я зрозуміла. Можливо, молодець. Ви молодець. Давати свою думку. Все, ми почули вас. Класне питання, якраз продовження того, що й хотілося говорити. Ми знаємо, що відбулася ліквідація певної частини ЖЕКів. Їх було 40, тепер 10. Вони стали у нас з'явилися керуючі компанії. А вчора було питання і прохання, щоб депутати звернули увагу і повернули ЖЕКи. Така історія. Я пам'ятаю, коли були ЖЕКи, була величезна кількість нарікань на роботу ЖЕКи, особливо на очільників ЖЕКи. Ну, бо дійсно, очільники ЖЕКи іноді дозволяли себе вести, поки не приходили депутати. Я це спостерігала на нас на прикладі. Нічого не робили, поки не приходив депутат, і напряму починалася якась робота. Ось прошу. Знову ж таки, дякую вам, що пригадали це все. І наскільки комісія може втручатися, може втручатися в роботу ЖЕКів, це нормально, не тих, що залишилися. Прошу, будь ласка, це до вас. Дякую за запитання, за коментар. За коментар, так, да, за натхнення, яке я отримав від таких запитань. Ви знаєте, не можемо ми безпосередньо втручатися в роботу ЖЕКів або когось там призначати або рекомендувати на посаду керівника керуючої компанії. От це робить виконавчий орган міської державної адміністрації, напевно. Ну, очевидно, що у нас є певний вплив. От я думаю, що шляху назад нема, щоб повертати ЖЕКи і просто призначати. Бо проблема була не в тому, що були не ті керівники ЖЕКів, а просто вся система вона потребує змін. І, в принципі, всі ці зміни, вони закладені в законі про особливості здійснення права власності. Можливо, не будемо ми в повному обсязі готові для впровадження вже з 1 липня всіх механізмів, які законом передбачені. Але, в будь-якому випадку, досвід, особливо Східної Європи, свідчить про те, що це єдиний правильний шлях. Коли достатню кількість самостійності мешканці у здійсненні свого права власності отримують, обирають управителів, обирають постачальників послуг. Очевидно, що треба, щоб формувався ринок, але це процес, який має відбуватися паралельно. Тобто одне з іншим дуже пов'язане. Але зворотнього шляху немає, так розумію. Все. Тут можна навіть... Я чесно кажучи, думаю, що треба рухатися вперед. Не повертатися, не обертатися того, що було. Я не хотів би, чесно, для себе, щоб ми бачили, як по колу все це ходить. Тобто не хочеться робити невдалі експерименти. Хочеться, щоб це був поступовий рух вперед. Зі змінами системними, для чого, власне, і був покликаний прийняття цього закону. Так, в нас знову є додзвонювач. Горі, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Значить, дому 37 лет, Соломенський район. В нашем доме многократно, ежегодно, много лет я делаю заявки, что у нас не работают батареи на лестничной клетке, лестничная клетка вынесена. В холле лифта плохо работают, едва. И в лифте нет у нас кнопок вызова диспетчера в случае остановки, а у нас лифтам 37 лет. И нет вызова связи с диспетчером. Письмо в октябре месяце отнесла Клычков в администрацию, на Большую Житомирскую, в департамент жилищно-коммунального. Через месяц Клычко случайно был в нашем доме. Я к учительнице приходил, и я вручила еще один экземпляр письма. Боже. До сих пор никаких ответов, ни приветов. И очень часто делаю заявки в 15.51 и на ЖЭКовскую диспетчерскую.
никто ні во що, усе я не вірю, ні во що, розумієте? Скажіть, будь ласка, а Віталій Кличко ліфтом піднімався до вашої мешканки? Да, ми два його поймали. Да? Так, да, я вам дякую, зрозуміло. Так, дякую. Спасибо. И это лишнее доказательство того, что, конечно, то есть систему не изменить, к сожалению, даже вот таким последовательным и методичным обращением в письменном виде. Мне хотелось пошутить, чтобы, наверное, написали всем много писем, и поэтому все почувствовали коллективную безответственность. То есть, если вы написали одно письмо кому-то одному, ну, это я шучу. Понятно, что много есть, я думаю, таких обращений, которые либо оставлены без ответа были в силу тех или иных причин. Угу. Вот. Да, если серьезно говорить, то да. Как правило, эти проблемы и в вашем доме, и в соседнем доме. И в общем, этот клубок проблем, он с каждым годом только нарастает. Вот. И поэтому мы как раз и выступаем за то, чтобы реформа происходила с тем, чтобы увеличилась роль местного самоуправления, это тоже с этим связано. Да? То, чтобы роль районных рад, вот мы будем говорить позже о районных выборах. Сейчас перейдем уже, сколько часу нам подкажут режиссеры. Может быть, когда не будет такой большой дистанции между проблемой отсутствия банальных кнопок вызова диспетчера в лифте в вашем доме и главой местной державной администрации, конечно, который не может заниматься всеми этими вопросами. Ну да, если вы верите, то это тоже. Вы молодец, но... Когда вы будете у себя в районе обращаться в выконавчий комитет районной рады и будете видеть тех людей, которые являются вашими соседями, которых вы знаете, которые занимают активную гражданскую позицию, мы надеемся, что это как раз и будет тот эффект, когда начнутся реальные изменения в нашей жизни и в том, что нас касается каждый день жилищно-коммунальное хозяйство. Наш ще є один. Ну, від Самопомочі, якщо відверто говорити, я минулого скликання попередньої каденції не чула ніколи саме тезу, що треба Київенерго повернути повністю власність міста. Ну, ми якось не обговорювали. А от радикальна партія, вони постійно на цьому, ну, часто про це говорили, власне. Та я знаю інших дітей, які війну Ахметову. Да. А я хочу зараз, у вас є в передвиборній програмі досить цікавий момент, це забезпечення високої якості обслуговування житлового фонду завдяки демонополізації ринку комунальних послуг. У нас цей ринок монополізований, і це, ну, є так. Є там Київводоканал, є там Євророконструкція, але все одно Київводоканал переважно більшість міста забезпечує, Київенерго так само. А що з Київенерго нам робити? Ну, дійсно, та монополія, яка є. Я тут не буду кричати, треба забрати, треба відняти, але, власне, треба щось це одно буде вирішувати, тому що, ну, іноді, так як вони працюють і надають послуги, люди готові платити. Ви ж знаєте, що люди готові платити, але хочуть якісні послуги. Київська міська рада має вплив взагалі на Київенерго? На сьогоднішній день може впливати на певні рішення? Не тільки, ну, в першу чергу, це і рада, і адміністрація. Так, то, ну, ми не пов'язано, тому ми зараз в цьому плані будемо вирішувати одну задачу. А задача в чому? Про повернути я теж так, ну, не заявляв би, тому що у нас є, на жаль, доволі таке непрозоре, скажімо, надбання, не надбання, а те, що нам дісталося, скажімо, від наших попередніх керівників міста і тих, хто передавав фактично все це майно або в користування, або в управління на якихось умовах. Там насправді все достатньо чітко прописано з точки зору того, які зобов'язання на себе прийняли ті, будемо так їх називати, хто це прийняв майно. От, тобто в них є певні інвестиційні зобов'язання. Це і водоканали стосуються, і Київенерго. От. До речі, по Київенерго в 2017 році певні терміни спливають користування цим майном, і, ну, або вони будуть подовжені на якихось нових, можливо, умовах. Але ми якраз вбачаємо свою функцію в тому, щоб прослідкувати за тим, щоб ці, бо я точно знаю, що велика кількість цих умов інвестиційних, називаємо їх так, не виконуються. Тобто немає технологічного переозброєння, немає модернізації мереж, ну, в достатній кількості. І тому, ну, скажімо, коли хтось приходить за підключенням якимось, це може бути і приватний підприємець, то в нього навантажують величезну кількість технічних умов для того, щоб він фактично за власні кошти виконував ті зобов'язання, які на себе приймали вони в цілому, коли мережі, скажімо, ці брали на утримання. От тому, ну, це питання непросте, тому що навіть для нас, для депутатів, не просто отримати достатній об'єм документів, який описує ці
спільні зобов'язання сторін, да, ну, це непросто, чесно. От, а принаймні, ну, те, що мене здивувало, я бачив договір 2008 року про передачу майна «Київводоканал», комунальне підприємство, у цікаве формулювання «володіння та користування». Я з юридичної точки зору не дуже розумію, чому володіння одночасно і користування. Тобто, якщо ви передаєте володіння, ну, тоді вже там вже самі вирішують питання користування. От, цей договір має дві сторінки. І це мене непокоїть. От. Дуже розмито там описані зобов'язання з точки зору, що має відбуватися. Коротко і ясно. Передати. І все. От. І ми цими питаннями тільки починаємо вже займатися. Під володіння і користування можна підкладати все, що завгодно. Але ми не збираємось лишати це в тому стані, в якому на сьогодні є. Тобто, якщо і не забирати і повертати назад, то, ну, скажімо так, добиватися того, щоб зобов'язання були виконані. А їх там достатня кількість. У нас є додзвонювач. Озвучте питання, прошу. Здравствуйте. Добрый день. Скажите, пожалуйста, вот согласно распоряжению от 9 числа 4 месяца 2015 года за номером 346, наш дом по адресу проспект Победы 148/1 был включен в перелик капитального ремонта внутреннебудинковых мереж. Но там сказали, что только меняли трубы в подвале горячей и холодной воды. Ни отопления, ничего, просто горячей и холодной воды. На это было выделено 460 тысяч. Это дом восьмипарадный. Но в трех парадных там сделала фирма, которая арендует первый этаж 3 года назад, и там к этому даже не прикасались, к тем трубам. Вот заменили в 5 парадных. Скажите, пожалуйста, где можно посмотреть какую-то смету, что-то как, сколько, потому что когда акт выполненных работ, потому что у нас здесь есть один, ну, как бы, ну, людина, которая всем цікавиться, и вот он говорит, что ничего не может добиться нигде. Понимаете, потому что 460 тысяч заменить трубы в 5 парадных, в подвале только, не в квартирах, там в подвале. Должен же быть. Звонили вот так называемые керующие компании, когда вы говорили где-то там на Семеренко. Ну, там вообще они не хотят даже говорить. Говорят, а что такое, мы не знаем, а это мистеру было, а то все там грамотеи с... Очень такие. Где можно узнать акт выполненных работ? Так, мы зрозуміли. Кому обратиться? Или в прокуратуру сразу? Хороше питання, дякую. Прошу. И спасибо, да, за вопросы. И это уже не первый вопрос относительно объемов, не будем говорить о качестве, а относительно хотя бы объемов выполненных работ по капитальному ремонту, тем более, если этот дом был включен в список. Да, ну, надо иметь в виду, что внутридомовые сети, это не то, что всегда видно глазом, да. Ну, хотя, как бы, мешканцы бы точно бы знали, если бы не только в подвале эти работы проводились. Вот. Необходимо в первую очередь обращаться в департамент коммунального хозяйства Киевской Міської Державної Адміністрації, получить или не получить ответ, а потом уже, возможно, как вы говорите, обращаться в прокуратуру. Я бы еще также посоветовал обратиться к депутату, который в вашем районе от Объединения Самопомощь работает, потому что мы собираем и систематизируем, накапливаем такие обращения как раз вот по объемам, потому что в вашем случае еще, скажем так, хоть имели место какие-то работы. Есть, к сожалению... Я ви так сказала, я думала, що вас їх не зробили, а ви побачили, що включено рік, а у вас їх зробили, але ви хочете, ну, молодці, до речі, що контролюєте процес. Так, да, от, це дуже важливо, це дуже свідома позиція. Так, да, це хороша позиція. Є, на жаль, випадки, коли будинок також був включений, роботи взагалі не виконувалися аж ніякі. І історії, на превеликий жаль, теж є в кількох районах. Шановні глядачі, ми ще чекаємо, скільки часу? Я ж хочу до районних рад, тому мені... А, є ще достатньо часу. Від вас тоді будемо чути про ЖКХ, готові будемо почути. А зараз ми ще продовжимо. Я ще один дуже хочу хороший момент проговорити. У нас є в інших проєктах, ми обговорюємо питання надання і участь мешканців столиці, зокрема, якщо ми зараз говоримо, в житлових програмах для отримання доступного житла. У нас були на національному рівні були програми доступного житла, 70 на 30, здешевлення іпотечного кредитування під 3% і так далі. Зараз, наскільки я знаю, відповідь
відповідно до того, як можна отримати житло за такої певної участі, це все-таки пільгове кредитування для молоді за рахунок статутного фонду, капіталу фонду, який зараз забезпечує якраз ці всі питання. Програм як таких не існує. І от представники даного фонду досить часто в нашій студії, зокрема, да й пан Ресухін, який є очільником, зазначили, що в регіонах влада в регіонах, саме на місцях, певні кошти бюджет навіть закладає. Зокрема, якщо не помиляюсь, в Херсоні там близько 20 мільйонів додаткових виділили, окрім того, що держава. Столиця вже там рік, десь четвертий рік, взагалі в цьому участі не бере, не виділяє кошти. Ви знаєте, напевно, про це. Ну, я просто пам'ятаю, що я не бачив. Не бачили, так. Да. І я обіцяла, що коли таке питання подібне десь впливе, що ми це обговоримо і, можливо, депутати якось візьмуться на розгляд. А я дивлюсь, що якраз у програмі і самопомощі, якраз передвиборні, це стояло одним з пунктів, це все-таки програми житлові для отримання і придбання, раніше, це не отримання, це придбання. Все-таки зараз держава, ну, не виділяє там квартири, як раніше. Бувають там частково учасникам АТО, слава Богу, бувають там щось виділяються. Але як ви думаєте, чи можливо дійсно в столичному бюджеті хоч якісь кошти виділяти, щоб це запрацювало якось на найближчі роки, прошу? Ви знаєте, дуже, ну, чесно буду з моєї боку, я що скажу, що не дуже орієнтуюся в цьому питанні, але так поверхнево я можу вам сказати, що в бюджеті, який ми не підтримували, але він був прийнятий. Зараз ще скажете, чому не голосували? Якщо хочете, можу пояснити. Давайте, ну, от це якраз частково і відповідає на ваше запитання. Тому що в бюджеті є багато чого зайвого. Наприклад, ну точно можу сказати, що є зайве. Те, що нас, скажімо, ми наполягали, що воно було виключено з проєкту бюджету на цей рік. От, наприклад, дофінансування, докапіталізація банку Хрещатик, яким володіє місто аж на 25%. От. Ми просто, ну, поставили поправку про те, що треба це виключати. Це 150 мільйонів гривень, які от на сьогодні могли бути використані радше на речі, про які ви почали в цьому запитанні. Але, ну, так дивним чином сталося, що з, скажімо так, з основних фракцій, які голосували за бюджет, цю поправку про виключення цієї докапіталізації підтримали, там, ну, скажімо, з Солідарності двоє людей. Це мер секретар Київради. А інші просто не проголосували. Я не знаю, чому. Ну, тобто, не натиснуло жодної, не висловило свої позиції, не утрималося, не були проти, не знаю, ми просто не проголосували. От, і нас це непокоїть, тому що, ну, в бюджеті насправді є багато, не те, щоб зайвого, а просто на сьогодні треба пріоритети правильно розставляти. От, і шукати можливості для вирішення першочергових задач. От, і ми такі можливості в цьому бюджеті бачимо. Тому про це свідчить і досвід, скажімо, останніх двох тижнів роботи в минулому році. Ну, скажімо, от коли ми дізнаємося, що програма заміни ліфтів за 15 рік виконана на 3%. Але терміново давайте дофінансуємо питання проєктування мостового переходу. Подільського-Стрісинського, так? Так. Терміново за останні два тижні 15-го року. Мені здається, там сума була 3 мільйони гривень. 3-3-3, так. Да. Отака. І от просто цей бюджетний процес і, ну, в принципі, підходи до того, як формується бюджет, як він виконується. Ми от на це більше звертаємо увагу, тому що якщо це буде більш прозоро, більш системно, якщо в останні два тижні ми не будемо перерозподіляти невитрачені на дуже суттєві статті кошти на те, що, в принципі, за останні два тижні вже виконати неможливо, то тоді, я думаю, що знайдуться гроші на потрібні соціальні важливі програми. Да. Ну, ще будемо обговорювати, шановні глядачі, я обіцяла, що ми, власне, ну, поговоримо, бо дійсно в регіонах саме місцеві бюджети теж певні суми виділяють. Вони, можливо, не досить величі, ну, такі величезні, але принаймні, ну, там одну-дві квартири, молода сім'я, вона може на пільгових умовах завдяки цьому теж придбати. Нас знову є додзвонювач, озвучити питання і переходимо до районних рад. Говоріть. Ви в ефірі? Алло. Добрий день. Я в ефірі, да? Ви, да, ви. Не я. Леонтій Іванович Кі. Так. Ви знаєте, що от в вашому гості вопрос такой. Существует так называемый ЖСК, да? Вы знаете, что это. Жилищно-строительный кооператив. Да, жилищно-строительный кооператив. По нынешнему положению эти кооперативы тоже должны перейти в СББ. Если не перейдут в СББ до 1 червня, значит, они тоже будут отданы каким-то непонятным первичным организациям. Хотелось бы знать вашу думку по этому вопросу.
правильно ли это? Мы знаем, что такое кооператив, как содержится кооператив, как есть хозяин в нем или нет, это мы все знаем. А что будет в СВБ, мы абсолютно ничего не знаем. Так, мы вам дякуємо. Дякуємо. Ми вже частково насправді говорили. І з 1 липня, з 1 червня, з 1 липня, але це так. Ну, настільки суттєво. Да, але просто, щоб всі почули зараз, наші шановні дочі, простими словами, якщо ви не створите, давайте так, відверто, якщо не створите СВБ самі, вам буде, ну, держава вам в лапках запропонує так званого управляючого. Ну, от, кажу, як є. Давайте, щоб так було по-чесному. Якщо готові самі створювати ОСББ. І це важливо було б, якби самі. То треба над цим вже замислитися. Ми в одному з проєктів інше, який я веду на телеканалі Київ, ми вкотре поговоримо про те, як створити ОСББ. Це буде, ну, десь за тиждень, я вам обіцяю. Тому, будь ласка, будьте уважними, спостерігайте за нашим ефіром. Прошу, Вадиме. Моя думка така щодо цього питання, що, ну, просто на сьогодні ОСББ – це єдина уніфікована форма, до якої ми маємо перейти. І, скажімо, форма ЖБК кооперативів. Вона, ну, це, скажімо, це якась проміжна така ланка, від якої все ж таки легше з точки зору, ну, тобто вони живуть там і управляються, і керуються, все ж таки до принципів, які більше до ОСББ мають відношення. Тому, ну, ми надаємо будь-яку допомогу, можливу, з нашого боку, консультаційну, щодо того, як швидше зареєструватися і у вас теж можна в промайлях узнати, отримати форму ОСББ для того, щоб спростити собі життя на майбутнє. Ну, на жаль, законом не передбачена ще така форма, як ЖБК, тобто вона не збережеться. Це невідворотно. Тому єдине, що пораджу, ну, то скоріше реєструвати ОСББ і вирішувати, як далі керувати своїм спільним майном багатоквартирному будинку. Крайній дзвінок, говоріть, будь ласка. Говоріть. Я говоритиму, так? Да? Так, говоріть, ставте своє запитання. Добре. Добрий день. Доброго дня. Я хочу запитати у вас, про як можна відновити або навіть зробити повністю циркуляцію гарячої води в будинку. Ось той час говорить про модернізацію внутрі будинкових мереж. У нас таке питання стоїть 37 років. За воду 32-35 градусів я плачу як за гарячу. І то її треба лить 15 хвилин, щоб вона стала 38 градусів. А далі ні, на 1 градус. У нас вже було подібне питання якось днями. Куди можна звернутися? Де ви мешкаєте? Де ви мешкаєте? Попередні звернення нам нічого не дали. Де ви мешкаєте? Мешкаємо в Солом'янському районі. Все, зрозуміли, дякуємо, все, зрозуміло, у нас мало часу. Ми вас почули, ми записали все, да? Все записано. До речі, теж є певний норматив, що то, через який час має з'явитися в крані дійсно гаряча вода. На жаль, це теж вирішується питанням вимірювання, фіксації. Ну, тобто, звертатися треба, вже маючи докази того, що в даному випадку постачальник теплої води порушує вимоги договору на це постачання. Тут не дали, шановні глядачі, районні ради. Ми тут завершуємо завжди, у нас менше 2 хвилин. На сайті самопомощі можна взяти участь навіть, ну, так звану. На сьогоднішній день є пропозиція від Сергія Гусовського, досить важлива, це і рішення про повноваження депутатів районних рад. А це дуже важливо, насправді, тому що, ну, поки що не зрозуміла, які повноваження депутатів районних рад. Прошу, дуже коротко, але ми ще, я думаю, Сергій Гусовський до нас залюбки приходить, ми обов'язково запросимо. Від вас хочу, тому що не було ще в новому році представників самопомічі. Самопоміч бере участь, я так розумію, буде брати 6 лютого, розпочинається, що шановні глядачі, виборчий процес. Мене цікавить питання кадрів, кандидатів. От ви Деснянським районом, зокрема, опікуєтесь на сьогоднішній день. Вже є у вас, ну, такі потенційні кандидати? Вже вирішуєте це питання? Розглядаєте? Маємо вирішувати, тому що треба вже складати списки. А, скажімо, в Деснянському районі буде один з найбільших районів, 54 депутата районної ради. Троєщина, там одна Троєщина, чого вартує, величезна. Місто в місті. Місто в місті, там. Тому, ну, я назвав би це питанням кадрового голоду, але просто ми дуже свідомо відносимося для того, щоб підібрати правильних людей, які в першу чергу поділяють наші, скажімо, нашу ідеологію і наші принципи. От, які бажано до цього не мали відношення до таких інших політичних сил, з якими ми в протиріччях знаходилися, або історично, або сьогодні. От, і
Ви правильно сказали, головне насправді це як кількісний, а більше якісний склад районної ради та й повноваження. Тому що ми в першу чергу виступаємо за розширення повноважень, тому що якщо повноваження районних рад не будуть розширені, то немає сенсу боротися за те, щоб мати там широке представництво. Вони не мають. Так, ми продовжимо це обговорити, я не маю права розширяти час. Я думаю, що Сергій, Висовський дуже ґрунтовно пояснює. Да. Рада знайомству, до зустрічі, обов'язково ще зустрінемося за певний час, коли всі 120 депутатів прийдуть, ми будемо йти по другому колу і вже з вами говорити, можливо, будуть від вас особисто і фракції рішень, які будуть проголосовані навіть депутатами Київської міської ради. У нас у студії сьогодні був Вадим Наздря, депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції об'єднання «Самопоміч», перший заступник голови постійної комісії Київської міської ради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Ми продовжуємо нашу традицію. Щодня запрошуємо представників різних депутатських фракцій. Завтра представник «Батьківщини». Будьте з нами. На сьогодні все. Ще раз всіх із великим святом. До зустрічі. Побачимось. Дуже дякую.